Так. Давайте ми з вами відповідаємо. Вкажіть, будь ласка, гроші на ліфт. Ну, ну, відео. Та ні, ну я розумію, я власник. Це порушення закону України, незаконне збагачення. Та яке збагачення? Ні, ви подивіться, ні гроші, це Лівандосові. Покажіть гроші. Покажіть, покажіть, покажіть. Ні, якщо це, якщо це реальні гроші... Муляж. Тоді, тоді я прошу, хай розкладу. На що ви роздавали муляж? Це була провокація? Ні. Це його, це разом. Це муляж. На що ви це робили? Будь ласка, що ти робиш з цим муляжем? Я просто дав вам. Будь ласка, скажіть. Не одна, не бреши, я бачу. Я друзям дав. Ти друзям що ти робив? Нічого, просто дав. Купив тут, дав. Вони разом стояли, він роздавав свою товариху. Нащо ви це робили? Ні, просто. Нащо просто? Просто не буває. Нащо ви це робили? Ти не роздавав їх в гуртожитку, ти не роздавав їх в кафе. Ти прийшов собі до людей, які воювали, які відстоювали твоє мирне життя. І серед і там вирішив приколотися. Хто тебе навчив? Потім буде відео в інтернеті, що на Майдані роздають гроші? Буде? Буде? Хто знімав? Хто знімав? На що це було зроблено? Ви що, сюди хай він про нас видали, що він знімав? Він не знімав. Там ніхто нічого не знімав. А ви хто? У нас така порвиться, щоб ми це бачили. Віталій, Віталій. Порвиться, отак. Щоб ми бачили, що ти їх керував. Ви його друг? Ні, ну я його знаю. Ви його знаєте, окей. Розкажіть, звідки, звідки ви його знаєте? Що це таке? Яка різниця, звідки ви його знаєте? Ну, окей, anyway. Яка різниця, звідки я його знаю? Чекайте, дивіться. Що ти мене питаєш? Тут просте, тут просте питання. Ну, так не питаємо. Людина хоче є підозра на нього. Яка підозра? Ти подивися на нього, це дитина. Я таких дітей бачив дуже багато. Гралися, прикалувалися. Супер. Таких дітей ми бачили багато. Яким, яким приходило замовлення таке є зробити? Є посвідчення в тебе якесь? Яке ти посвідчення? Що ти мене знімаєш? Яке посвідчення? Покажи посвідчення, що ти мене знімаєш. Яке посвідчення? Я ще раз кажу, мене не знімають. Верни вас, я вас не знімаю, окей. Пішов.